Чоловік на підпитку почав приставати до перехожої, яка гуляла на дворі з дитиною, та залякував її ножем. Після декількох хвилин сварки чоловік побіг додому за зброєю, а повернувшись, вистріляв жінці у груди і втік. Інцидент стався 13 травня на Левітана. Про нього поліції повідомили очевидці. На місці інспектори виявили жінку з вогнепальним пораненням. Поруч з нею знаходилась маленька дитина. Хотів спугати, случайно попав жінку. Ні, ну не вбив, ні, воно так. Мне травматно, мне лежало 12 лет. Я вышел просто пофугать и попытался, но случайно. Ну, в принципе, я не прав. Жінці надали домедичну допомогу, після чого її передали медикам. Як повідомили у патрульній поліції, дитина не постраждала. Місцеві жителі повідомили правоохоронцям, що бачили на дворі нетверезого чоловіка, який після скоєного побіг до однієї з багатоповерхівок. Поліцейські затримали його за місцем проживання. За замах на умисне вбивство одеситу загрожує до 15 років позбавлення волі. Під час огляду квартири було знайдено зброю та набої до неї, а також предмет, схожий на холодну зброю. Тож чоловіка затримали та передали слідчим для подальшого з'ясування всіх питань.